Антиєвропейську лігу хочуть створити Польща та Італія. Єдиним фронтом політичні сили, які зараз керують у цих країнах, мають піти на європейські вибори. Олена Абрамович знає більше деталей. Антиєвропейську коаліцію італійський віце-прем'єр Матео Сальвіні та лідер керівної польської партії ПІС Ярослав Качинський мають обговорити цими днями. Зустріч запланована на 9 січня у Варшаві. Сторони мають закріпити особливі відносини між країнами, пишуть місцеві газети. І стосуються вони саме європейської політики, підтвердили в польському МЗС. Це зустріч на найвищому рівні. Голова партії Качинський зустрінеться з іншим політиком, що є ознакою певних особливих відносин. Ми повинні обговорити питання, пов'язані з Європейським парламентом. Країни ЄС наразі готуються до виборів у Європарламент у травні. Через Брекзит група консерваторів та реформаторів, в якій більше не буде британців, може розпастися. Зараз у цій групі і польська керівна партія. Тож поляки подумають змінити політичну орієнтацію та об'єднатися з ультраправими Матео Сальвіні. А також французькими націоналістами Марін Ле Пен та голландською партією Свободи. Якщо до цієї групи приєднаються ще й австрійські праві, то вона може стати третьою найбільшою політичною силою у Європарламенті. Що на руку й італійцям, які не дуже миряться з політикою Брюсселя, і полякам, проти яких уже задіяно процедуру санкцій ЄС. Олена Абрамович, Євгень Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».